Світло в квартирах – невід'ємна частина нашого життя, але у зв'язку з перманентним підвищенням тарифів на електроенергію доводиться шукати засоби економії на світлі. Виробники пропонують три види ламп – це звичайні лампи розжарювання, економки та поки що нові на ринку світлодіодні. Перший тип ламп, за словами фахівців, дуже недовговічний. Мы подсчитали, что приблизительно можно за год в одном патроне поменять от 10 до 20 лампочек. То есть, если эта лампочка нашего украинского производителя, она будет стоить 7-8 гривен за лампочку, то есть это 80 гривен. А если это производитель иностранного, в нашем случае это польская лампочка, то она будет стоить за лампочку 17 гривен. То есть это уже ну, довольно-таки, то есть ну, 170 гривен получается. Вот. И по потреблению они очень сильно отстают. Важливим, звісно, є не тільки економія, а й вплив освітлювальної техніки на наші очі. Багато споживачів цікавиться, як правильно обрати спектр лампи. Звичайно, рекомендують чисте біле світло та злегка жовтувати. Можете також провести власний тест. Як це вичислити? Це вичислити дуже легко. Ви дитину покупаєте настольну лампу, да, допустим, и вкручиваете туда лампочку. В магазине можно обменять, допустим, договориться, да, вот я взял такую, через пару дней можно прийти поменять на другой спектр, если не подходит. Час ребенок посидит, поделает уроки, вы заглядываете ему в глаза, если у него есть покраснение вокруг, ну, глазного яблока, то значит этот спектр ему не подходит. То есть у него напрягается глаз. Ну и естественно, многие родители, они не знают о том, что элементарно таких вещей, что ребенок должен делать не просто с настольной лампой ну, уроки, а должен быть обязательно еще верхний свет. Відомі на ринку енергозберігаючі або економки зараз покидають полиці магазинів через свою шкідливість та ненадійність. Вони містять пари ртуті, до того ж в Україні їх не утилізують. Якщо ви розбили таку лампочку вдома, я вам советую просто, якщо у вас є марганцовка, розвести марганцовку з водою, відкрити вікна і обробити всю кімнату, тому що ну, це дуже не полезно. А ось новачки світлодіодні лампи показують себе на відмінно. Они полностью экологически чистые, потому что здесь ни паров ртути нету, ничего, понимаете? Вот. И если они сильно качественные, они не греются, и, соответственно, если нет нагрева, то нет испарения, даже если тут будет какой-то некачественный пластик, то испарения не будет. Їх освітлювальна потужність в 10 разів більше за вказані на упаковці вати. Тобто, купляючи лампочку на 5 Вт, ви отримуєте освітлення в 50 Вт. За короткий термін експлуатації вони повністю покривають ваші витрати. Якщо ви заміните в вашій квартирі всі лампочки на світлодіодні, то вони окупляться у вас через 7-10 місяців. Тобто, ви повернете свої гроші, а далі будете вже заробляти, ну, економити. Також для всіх ламп важлива відсутність мерехтіння. Це можна перевірити безпосередньо при покупці. Для тесту ми обрали світлодіодні лампи. Просимо продавця, щоб він включив цю лампочку. Да? Ну, він її включив. І щоб вона тільки от була в кадрі у вас. Ви включаєте мобільний телефон, включаєте камеру, і це дуже легко перевірити, буквально за кілька секунд. Ви включаєте відеорежим і дивитеся на лампочку. Видите? Нікого немає, чиста картинка, правильно? Нет мерцания. А наступний виріб не витримав тесту. Які ж лампи на даний момент можна вважати економнішими? Компактні люмінесцентні коштують в середньому 60-70 гривень та мають гарантію не більше 3-5 місяців. Світлодіодні – 80 гривень за лампочку при гарантії до 7 років. Експерт також поділився власним досвідом економії. Посчитали, що всі лампочки, якщо сложити, то виходить всього лише 56 Вт. То есть двухкомнатная квартира, полностью укомплектованная во всей комнате люстры, в коридоре, везде, в ванной, в туалете отдельно по лампочке, 56 Вт. То есть вся квартира, она потребляет больше, чем, меньше, чем лампочка накаливания. Отже, бажаємо вам більше світла в житті та не помилитись з вибором.